Сьогодні понеділок, 21 березня. Але день та дата зараз не мають значення. Адже сьогодні для всієї країни 26-й день війни. 26-й день болю, сльоз та героїчного опору. Ми нікого не гукали нас визволяти. Ми нікого не запрошували. Ми ні на кого з вами не чекали. Але 24 лютого наше життя розділило на до та після.